Ну, власне, поки що конструктивного діалогу між правим сектором Закарпаття і владою не відбулося. Біля ОДА знаходиться близько 10 представників правого сектору. Тут вони будують палатки. Як нам повідомила прес-секретар правого сектору на Закарпатті Галина Кундік, у них є три основні вимоги. Перша з яких – це негайний арешт депутата Ланя і Медведчука. Друга – це відставка Авакова. І третя – це негайна відставка всього керівництва Закарпатської УМВС. Представники правого сектору повідомили про те, що вони мають в намірах навідатися до Закарпатської УМВС. Поки що якихось конструктивних діалогів або конфліктів не відбувається. Можна назвати мітинг досить таки мирним. Ми знаходимося тут і будемо слідкувати за всім перебігом подій. От, власне, хочу додати, що прес-секретар правого сектора на Закарпатті розповіла нам про те, що представники громадської організації «Карпатська Січ» в телефонній розмові висловили їм свою підтримку, але наразі, як зазначила нам прес-секретар, їх немає на Закарпатті, тому є велика ймовірність того, що вони пізніше долучаться до акції або мітингу, так? І прес-секретар Галина Кундік зазначила, що тут вони будуть знаходитися доти, допоки їхні вимоги не будуть виконані.